Вам брехали, вам нав'язували. Працюйте старанно, трохи відкладайте, доживіть до пенсії, і ось вона, довгоочікувана свобода. Але якщо 40 років праці закінчуються пенсією, на яку неможливо прожити, чи можна це назвати свободою? Чи радше кайданами, прикритими гарними словами? Ви не народжені, щоб служити до смерті. Ви не народжені, щоб дивитися, як життя витікає крізь пальці, поки ви міняєте душу на стабільну зарплату. Світ не винагороджує покірних. Він винагороджує тих, хто бачить пастку і наважується вийти з неї. І цей шлях починається тут, із пробудження. Слухайте уважно. Бо якщо ви пропустите це послання, то можете пропрацювати до самої могили і все одно померти бідним, виснаженим і обманутим. Ви вірите, що вільні. Ви вірите, що важка праця винагороджується. Ви вірите, що після десятиліть слухняності і ощадності система віддячить вам по заслузі. Але дозвольте сказати прямо, якщо 40 років праці приводять до залежності, то кому насправді належало ваше життя? Я бачив це занадто часто. Чоловіки і жінки, які віддали найкращі роки роботі, отримують на старість лише виснажене тіло, тремтячі руки і тривожний погляд на календар, де дні рахуються не подіями, а залишками грошей. Вони виконували всі правила, не сперечалися, терпляче чекали. А коли очікування закінчилося, їх уже ніхто не чекав. То скажіть, кому належить життя людини, яка віддає його по одній зарплаті за раз, щоб померти в невпевненості, без свободи і без пам'яті про себе? Зрозумійте, рабство не зникло, воно лише змінило вигляд. Кайдани більше не дзвенять, вони тихо шарудять паперовими контрактами, кредитами, страхом змін і звичкою до покори. Вони кують клітки з боргу, рутини і низьких очікувань. І найгірше – більшість людей самі тримають ключ, але бояться його повернути. Вам казали, система працює, якщо ви їй підкоряєтесь. Але не сказали головного. Система створена не для того, щоб ви стали багатими, а щоб ви залишалися корисними тим, хто багатіє завдяки вам. Я тут не для того, щоб вас утішати. Я тут, щоб вас розбудити. Поки ви не побачите правду свого становища, ви не здобудете свободи. Ви будете усміхатися, називаючи покору відповідальністю. Ви будете працювати, називаючи рабство стабільністю. Ви будете чекати пенсії, яка ледве покриває оренду, і називати це безпекою. Але це не доля. Це вибір. І якщо це вибір, його можна змінити. Якщо у вас вистачить мужності поглянути правді в очі і сказати «Досить. Моє життя належить мені. Вам брехали. Але сьогодні ви дізнаєтеся правду. Тепер я відкрию вам закони, які пізнали багаті, поки решта спала. Закони, за якими піднімалися Карнегі, Рокфеллер, Форд і Лінкольн. Не через випадок, не через милість долі, а тому, що вони підкорилися істині і зрозуміли. Успіх – не нагорода. Це наслідок. Сьогодні ви дізнаєтесь, чому праця сама по собі ніколи не робить вільним. Чому пенсія – не перемога, а нагорода за покірність. Перш ніж почнеться цей випуск, напишіть у коментарях прямо зараз і без роздумів таку фразу. Сьогодні я обираю свободу замість покори. Я господар свого життя. Напишіть це з рішучістю, як тверде зобов'язання перед собою. Зробіть це, бо це доведено. Мозок пластичний. Коли ви пишете твердження з наміром, ви починаєте перепрограмовувати свій розум зсередини. Написання цього речення – не просто жест, а спосіб засвідчити свою відданість собі.
А тепер почнемо. Перше. Робота не робить вас вільним. Вас учили вірити в працю. Вам казали «працюй наполегливо і все отримаєш». Що якщо приходити вчасно, залишатись довше, служити сумлінно і не піднімати голови, колись піднімуть вас. Але правда інша. Робота сама по собі ніколи не зробить вас вільними. Ви можете продати 40 років своєї сили заради чужої мрії і все одно померти без імені. Ви можете віддати найкращі роки компанії і все ж піти в бідності, дивлячись на календар відданих років. Я не виступаю проти праці. Я виступаю проти бездумної праці, проти праці без володіння. Людина, яка працює без мети, не вільніша за худобу. А людина, яка трудиться без власності, раб, хай навіть у дорогому костюмі. Труд – це зусилля тіла. Багатство – це влада думки. Більшість людей продають години свого життя заради чужого бачення, бо не зрозуміли простого закону. Гроші підкоряються мисленню, а не часу. Людина може працювати все життя і програти тому, хто один раз наважився мислити системно. Один копає яму, інший продає лопати. Хто з них багатший? Бідний показує мозолі і каже «Я працював щодня». Але нагорода дістається не тому, хто приходить, а тому, хто створює важіль, щось, що працює без нього. Ендрю Карнегі одного разу попрацював, пожинав плоди все життя. Він не просто махав молотом, він побудував систему людей, процесів і ідей, яка множила його багатство, поки він спав. Він зрозумів – розум – єдина справжня фабрика багатства. А вас учили інакше. З дитинства вам казали, що цінність вимірюється годинами, що дохід залежить від витраченого часу. Але час – валюта бідних. Він невідновний. І кожного разу, коли ви міняєте його на чужу мрію, ви продаєте єдине, що справді належить вам. Людей навчили працювати, а не думати. Підкорятись, а не створювати. І тепер вони дивуються, чому працюють усе життя і залишаються ні з чим. Це не несправедливість, це програма. І її можна зламати. Свободу дає не зусилля, а володіння. Володіння ідеєю, системою, напрямком. Поки ви працюєте навмання, ви завжди мінятимете життя на крихти. Слухайте уважно. Людина, яка не виходить із погодинної праці, помирає слугою. Неважливо, де вона працює, в цеху чи в кабінеті. Якщо вона міняє час на гроші, вона просто дорогий раб. Але є вихід. Є новий закон. І все починається тут. Я не продаю своє життя за крихти. Моя праця створює власність і незалежність. Це початок вашого визволення. Друге. Міф про пенсію – нагорода раба. Вам сказали «жди до 60, поки молодий – працюй». Відкладайте трохи, жертвуй сьогоднішнім, щоб колись насолодитися завтрашнім. Але коли завтра нарешті приходить, ви втомлені, без сил, без грошей. І ваша свобода – лише спогад про те, чого ви ніколи не прожили. Пенсія – не нагорода. Це втіха для покірних. Це брехня, яку дали рабам, щоб вони не повстали. Вам казали, що ви збираєте на свободу. Але насправді ви збираєте, щоб відтягнути крах, щоб продовжити залежність, щоб зробити страх звичним. Система побудована на одному припущенні – що ви будете слухняними достатньо довго, щоб ослабнути, перш ніж наберетеся сміливості. Вам дали рівно стільки безпеки, щоб ви не втекли. Рівно стільки надії, щоб ви не ставили питань. І рівно стільки страху, щоб ви продовжували працювати. Людина, яка чекає до 65, щоб почати жити, ніколи й не жила.
Ви думаєте, пенсія – це нагорода? Ні. Це повідець. Її називають пенсією. А я називаю дозволом виживати. Ви не повинні зустрічати останні роки життя з тяжкістю в грудях і калькулятором у руці. Це не свобода, це вирок. І єдина ваша провина – ви повірили системі, яка ніколи не була створена, щоб зробити вас вільними. Третє. Як насправді працює багатство. Дозвольте показати вам правду. Багатство не приходить через фантазії, воно не народжується з років очікування. Його створюють. Багатство – це не сума. Це система, що множить цінність. Це побічний продукт мислення, рішень і сміливості вийти з конвеєра. Погляньте на Генрі Форда. Він не накопичував мільйони, він будував мільйони. Він не чекав 65 років, щоб почати жити. Він створив те, що працювало без нього. Він бачив можливості, де інші бачили лише роботу. Він не збирав, він творив. Тому його багатство зростало, навіть коли він відпочивав. Ось різниця між тим, хто будує, і тим, хто чекає. Будівничий живе зараз. Той, хто чекає, помирає в надії. Вас учили, що відкладене задоволення – ключ до успіху. Але істина інша – відкладене бачення – це смерть. Якщо все ваше життя – це дорога до нагороди, яка прийде тоді, коли ви вже надто втомлені, щоб нею насолодитися, вас обдурили. Хочете правду про пенсію? Ось вона. Більшість людей ніколи туди не доходять. Вони помирають, так і не вирвавшись із колеса. А тих небагато, хто доживає, приходять із виснаженим тілом, порожнім гаманцем і душею, яка забула, що означає рухатись із метою. Так не повинно бути. Але так і буде, якщо ви не розіб'єте цю брехню сьогодні. Я не чекаю свободи, я будую її зараз. Я відкидаю пастку пенсії. Моє багатство починається сьогодні. Пам'ятайте, система винагороджує тих, хто мовчить. Але майбутнє належить тим, хто прокинувся. Четверте. Школи створюють покірних, а не вільних. Вас тренували, а не виховували. Вас програмували, а не пробуджували. І з першого дня в школі вас готували не до володіння життям, а до служіння чужому. Шкільна система не створює лідерів. Вона створює шестерні, деталі чужого механізму, які крутяться і називають це стабільністю. Згадайте, чому вас навчали. Сідай, мовчи, запам'ятай, повтори, підкорись, підніми руку, щоб отримати дозвіл говорити. Не виходь із ладу. Жди своєї черги. Дотримуйся правил. Стій смирно. Тепер запитайте себе, скільки з цих уроків ви бачите у житті справді багатих людей? Жодного. Ніхто ніколи не став вільним, підкоряючись усім наказам, які йому дали. Усі, хто піднявся над масою, вийшли з ладу системи. Вони насмілилися думати інакше, сумніватися, діяти, мріяти, вірити, коли інші підкорялися. Погляньте на Томаса Едісона. Його вигнали зі школи. Учителі сказали його матері, що він розумово відсталий, що він ніколи не навчиться. І що він зробив? Він освітив світ. Не тому, що запам'ятав уроки, а тому, що наважився мислити інакше. І ось гірка іронія. Та сама система, що відкинула Едісона, тепер навчає про нього. Вони вішають його портрети на стіни і карають тих, хто мислить, як він. Школи не навчають багатству, не навчають уяві, не навчають вірі. Вони навчають порядку і комфорту, навчають залежності. Вони формують людину, яка знає чужий сценарій, але ніколи не напише свій власний. Хочеш стати вільним? Ти маєш розучитися мисленню, яке зробило тебе бідним. Сумнівайся, думай самостійно. Запитай себе,
Чому мене навчили більше боятися помилок, ніж посередності? Чому мене не вчили будувати дохід? Чому ніхто не говорив про ціль, про віру, про наполегливість? Відповідь проста. Послушним працівникам не потрібно багатство. Їм потрібно рівно стільки, щоб вижити і повернутися завтра. Це не напад на освіту. Це війна з індоктринацією. Освіта – це сила, коли вона звільняє розум, але коли вона приборкує руку і вбиває дух. Вона стає тюрмою з дипломом. Якщо ти хочеш піднятись, просвіти свій розум. Вчи не те, чого навчають усіх, а те, чого навчаються вільні. Я думаю самостійно. Я ставлю під сумнів шлях, який мені дали. Я народжений не для того, щоб підкорятись, а щоб наказувати. 5. Робота – це інструмент, а не доля. Будьмо чесні. Робота – не свобода. Робота – не багатство. Робота – не план. Робота – це тимчасовий захід для людини, яка ще не взяла штурвал свого життя. Вас навчили, що робота – це безпека. Але правда інша. Робота – це ввічлива клітка. Світ привчив вас шукати працевлаштування, а не сенс, зарплату, а не стратегію, комфорт, а не володіння. Вас привчили задовольнятися виживанням, замість того, щоб будувати життя, яке народжує повагу і приносить достаток. Робота може покрити рахунки, але ніколи не запалить ваше покликання. Вона здатна втамувати потребу, але не здатна запалити мету. Без ясної вогняної цілі робота перетворюється на труну з м'якою подушкою, повільне гниття потенціалу, замасковане під обов'язок. Не залишай роботу. Залиш залежність від неї. Використовуй роботу як інструмент, а не як кайдани. Робота – це важіль, що фінансує твою свободу, а не її замінює. 6. Закони духовного багатства. Нехай інші женуться за грошима. Нехай вони продають години за монети і своє народження, за зарплату. А ти так, саме ти повинен зрозуміти те, чого вони ніколи не зрозуміють. Закони, що створюють багатство, духовні, а не матеріальні. Ти не можеш піднятися, поки не піднімешся в думках. Ти не можеш заробляти, поки не повіриш, що гідний. Ти не можеш керувати, поки не підкоришся законам, які керують самим потоком Всесвіту. Кожен стан, кожен успіх – це відображення духовного закону. Порушиш його, і гроші зруйнують тебе. Світ сказав тобі, гроші приходять від зусиль. Я скажу прямо, гроші приходять від узгодженості. Вирівняй думку з вірою, віру зі словом, слово з дією, а дію з планом. Оце і є закон, оце і є порядок, оце і є сила. Подивися на тих, хто піднявся сам, не спадкоємців, творців. Рокфеллер віддавав десятину не через страх, а через розуміння духовного принципу. Він знав, гроші – це інструмент, а не ідол. Його імперія стояла не лише на прибутку, а на дисципліні духу. Ендрю Карнегі оточив себе розумами, сильнішими за власний. Не зі слабкості, а через закон єдності умів. Багатство тече туди, де панує згода, ціль і ритм. Едісон бачив світло в уяві задовго до того, як світ у нього повірив. Він жив законом віри. Віри наполегливої, цілеспрямованої, яка перетворює думку на реальність. Віра – це не релігія, це сила свідомості. Це здатність бачити невидиме так яскраво, що реальність мусить підкоритись. Світ називає це самонавіюванням. Багаті називають це ментальним наказом. Підсвідомість – не слухач. Вона – солдат. Вона виконує те, що ти кажеш із емоцією
і переконанням. Кожного ранку, коли ти говориш про страх, про затримки, про поразку, ти віддаєш наказ бідності. Коли ти починаєш день словами віри, ясності, мети, ти віддаєш наказ багатству і перемозі. Багатство не підкоряється хаосу. Воно підкоряється організованому наступу. Пиши свої цілі, озвучуй їх уголос. Повторюй щодня, коригуй, наступай знову. Ці принципи духовні, перш ніж вони стають матеріальними. Саме тому бідний може працювати більше за багатого і залишатися бідним. Один працює руками, інший керує розумом. Один живе в реакції, інший – у намірі. Той, хто мислить у згоді із законом, заробляє за рік стільки, скільки інший – за життя. Оволодій законами заможного розуму. Закон визначеної головної мети. Без напряму сила розсіюється. Закон віри й самонаказу. Твій внутрішній голос – або Бог, або кат. Закон організованого планування – без структури намір гине. Закон групи однодумців – розум множиться у згоді з іншими. Закон ритму – звичка створює потік, а випадковість руйнує його. Це не думка, це вічний порядок. Порушиш – життя зламає тебе. Послухаєшся – світ стане до твоїх ніг. Багатство – не нагорода за зусилля. Багатство – нагорода за послуг закону. 7. Система звичок, що кує рабство. Хочеш побачити справжні кайдани? Перестань шукати їх на руках і почни шукати в звичках. Ніхто більше не носить металевих ланцюгів. Тепер люди носять рутини. Рабство нашого часу не нав'язане силою. Воно тримається на звичності. Ти прокидаєшся, їси, працюєш, відпочиваєш, повторюєш і називаєш це життям. Але чиє це життя? Твоє чи тих, хто отримує прибуток із твоєї передбачуваності? Сучасний раб не прикутий до хазяїна. Він прикутий до циклу. Якщо цей цикл не розірвати, він приведе його в могилу без жодного сліду, окрім послуху. Кайдани не на зап'ястях, кайдани у звичках. Коли ти прокидаєшся, яка перша думка приходить? Ти починаєш день зі свого наказу чи з чужих сигналів із екрана. Якщо твоє тіло прокинулося, а мета – ні, ти вже служиш. Не можна жити, як усі, і чекати незвичайних результатів. Не можна дрейфувати до багатства, не можна випадково дійти до майстерності. Хаос не створює успіх, його створює ритм. Бідний встає пізно, їсть бездумно, споживає замість творити, реагує замість мислити, повторює той самий день з року в рік і з життя в життя. Це й є система звичок, що створює фінансове рабство. Вона здається нормальною. І в цьому її сила. Рабство, навіть коли воно стало нормою, залишається рабством. Різниця лише в тому, що тепер раби мовчать. Вони не співають скорботних пісень, вони просто працюють, чекають і надіються на нагороду, яка ніколи не прийде. Друзі, не забувайте, що в нашому телеграм-каналі ви можете знайти додаткові матеріали про стоїчні практики та методики управління часом. Ми щодня публікуємо корисні поради, мотиваційні цитати та аудіоматеріали, які допоможуть вам ставати кращими кожного дня. Також ми запустили преміум-канал, де вже понад 50 годин контенту у форматі чистого голосу, без реклами, без шуму, лише глибокі стоїчні роздуми і ексклюзивні випуски, яких не буде на Ютубі. Приєднуйтесь до нашої спільноти і отримуйте щоденну дозу натхнення, спокою та внутрішньої сили. Усі деталі за посиланням в описі. 8. Хто чекає, служить тим, хто не чекав. Є закон холодний, простий, безжальний.
Той, хто чекає, служить тому, хто не чекав. Світ не винагороджує тих, хто зволікає. Він не коронує обережних. Він не дає багатства тим, хто чекає дозволу. Мир належить тим, хто діє. Поглянь навколо. Будь-яка епоха, будь-яке місто, будь-яка індустрія повторює ту саму істину. Успіх належить рішучим. Ті, хто керують світом, ніколи не просили дозволу. Вони діяли, поки інші сумнівалися. Багатство не приходить до найрозумніших. Воно приходить до тих, хто рухається. Більшість зазнає поразки не через помилку, а через бездіяльність. Вони чекають. Поки економіка зміниться, поки з'явиться ідеальний план, поки зникне страх. Але очікування – це не спокій. Очікування – це відступ. Кожен день зволікання – це день, коли хтось інший діє, будує, захоплює можливість, яку ти віддав йому сам. Терпіння без дії – параліч. А параліч – смерть під маскою розсудливості. Світ не дає часу. Світ бере його в тих, хто боїться почати. 9. Хто відмовився служити, той керує. Ось уся суть. Усі закони, істини, попередження сходяться в одній точці – в точці ідентичності. Поки ти не зміниш того, ким є всередині, жодні гроші, звички чи зв'язки не втримаються. Світ не підкоряється виконавцям. Світ підкоряється тим, хто командує. А людина не може командувати, доки не відмовиться служити страху, рутині, зарплаті. Той, хто щоранку прокидається, щоб виконувати чужі цілі, не пише власної місії. Він існує, але не живе. Він рухається, але без напрямку. Працює, але не володіє. Слугує, навіть не знаючи кому. Але така людина може бути перетворена. Мусить бути. Межа між рабом і лідером. Самовладдя. Не емоції, не надії, наказ самому собі. Той, хто володіє собою, більше не підкоряється світу. Світ підлаштовується під нього. Ринок – під його цінність. Люди – під його віру. Гроші – під його мету. Ви не народжені, щоб просто працювати. Ви народжені, щоб будувати. Не щоб вам наказували, а щоб ви наказували. Відмовтесь. Жити, ніби ви безсилі. Прокидатись без мети. Продавати час за крихти. Думати дрібно. Рухатись повільно. Діяти слабо. Відмовтесь померти, не створивши те, що світ не зможе стерти. Ви тут не для того, щоб служити страху. Ви тут, щоб командувати. Скажіть уголос, як клятву. Я не раб жодної людини. Я народжений, щоб керувати багатством, а не працювати до смерті. Тепер ідіть. Говоріть. Будуйте. Живіть не як людина, яку створив світ, а як та, якою ви були призначені стати. Це ваш початок. Це ваша свобода. Це ваш новий закон. Дорогі глядачі, якщо це відео було для вас корисним, не забувайте підписатися на наш канал, поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски про саморозвиток і стоїцизм. Дякую за перегляд і до нових зустрічей, дорогі глядачі!